На сьогодні в області працюють 7 інтернатів. У цих закладах на повному державному утриманні проживає понад 1000 громадян похилого віку, інвалідів і дітей з вадами фізичного і розумового розвитку. А завдяки співпраці з різними українськими та закордонними фондами та організаціями, мешканці інтернатів отримують чималу допомогу. Наш розвиток закордонної співпраці вже майже охоплює всю Європу, починаючи від Словакії, закінчуючи Німеччиною. Є у нас спільна співпраця по наданню допомоги. Навіть наші діточки туди в свій час і постійно майже виїжджають, відпочивають, в частності в Чехії, виступають зі своїми концертами, і це їм надає можливість бачити світ, розвиватися творче. Але не така яскрава картина і санаторно-курортними путівками. Як завжди, людей більше, ніж самих путівок. Але у краї уже декілька років поспіль працює місцева програма із відшкодування 100% вартості за самостійне оздоровлення. Якщо було затрачено 4-5 тисяч, йому це повертається після проходження оздоровлення. Подається відповідний пакет документів, в тому числі квитанція про сплату. І через наші структурні підрозділи департаменту людина на свій рахунок отримує 100% кошти. Не така яскрава картина і із забезпеченням автомобілями. Через кількарічну відсутність фінансування програми без автомобіля залишаються понад 1500 інвалідів. Цю ситуацію обіцяють виправити нещодавно прийнятими змінами щодо забезпечення спецтранспортами. Ті особи, які мають сім'ї інваліда, який отримав через наші структурні підрозділи, через департамент соціального захисту населення спецавтомобіль, в тому числі гуманітарний, через рішення міністерства можуть залишити цей автомобіль безкоштовно у користуванні сім'ї. Якщо це людина, яка ще жива, і в неї тільки закінчився термін експлуатації автомобіля на 10 років, тоді відповідно подається заява, копія рішення попередньої комісії про визнання гуманітарної допомоги, паспорт і техпаспорт на автомобіль. Директор департаменту наполегливо рекомендує не затягувати із оформленням таких документів і чим швидше скористатися цими змінами, адже в області таких транспортів всього кілька десятків.